Ніхто і ніколи не може передбачити виникнення пожежі. Вогонь застає людину несподівано. Єдине, що ми можемо зробити – бути готовими діяти. І головне – не розгубитися в такій ситуації та знати, що робити. Саме для відпрацювання дій у разі виникнення пожежі на території виправної колонії і відбулись пожежно-тактичні навчання за участю пожежного підрозділу КВК номер 71 та підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Коростеня. Мета даних навчань – це відпрацювання алгоритму дій, спільного відпрацювання алгоритму дій по гасінню ймовірної пожежі або реальної пожежі на об'єкті установи виконання покарань. Це сьогодні ми відпрацюємо в Коростенській виправній колонії номер 71. Взагалі, як часто проходять такі навчання? Дані навчання ми проводимо щорічно, під час яких передається досвід підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій для підрозділу пожежної охорони Коростенської виправної колонії номер 71. Мета, яку ставилась перед проведенням навчань, досягнута. З завданнями справилися на оцінку добре. І я вважаю, що в подальшому ми будемо проводити такі навчання також щороку. Дані навчання ми стараємось проводити в кожній установі виправних колоніях Житомирської області. У нас їх налічується 6, тому з підрозділом Державної служби надзвичайних ситуацій у нас є взаємодія не тільки по місту Коростень, а й в інших районах області. Як розповів нам Артем Власюк, тактичний задум був таким – пожежа виникла в їдальні відділу охорони КВК номер 71. Необхідна евакуація людей, а також в ході надзвичайної ситуації з'ясовується, що одна людина заблокована в будівлі. В умовах сильної задимленості керівник пожежного підрозділу КВК номер 71 приймає рішення викликати підрозділ ДСНС міста Коростеня для евакуації людей та гасіння пожежі. Пожежний підрозділ виправної колонії здійснює гасіння пожежі ззовні будівлі, а підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснює за допомогою спеціальних засобів розрізання заблокованої решітки дверей та рятує потерпілого і також гасить пожежу. Виникали взагалі такі ситуації? Так, в минулому році виникла одна пожежа в Бердичівській виправній колонії номер 70. Значить, вона виникла на горищі виробничої будівлі, знищено нею перекриття, покриття значних площ. Але без підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій нам би не вдалося впоратись. У нас в кожній установі є підрозділи, в виправних колоніях є підрозділи відомчої пожежної охорони, але у нас за браком персоналу та відповідних обладнання, це для дихання в небезпечних, для дихання середовищах в умовах сильної задимленості, ми не можемо деякі роботи проводити. Тому ми підключаємо підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій. І для цього проводиться відпрацювання, щоб вони орієнтувалися по нашим об'єктам, щоб знали, яка у нас характеристика об'єктів. Артем Власюк наголосив, що подібні заходи є ефективними та повчальними. Він переконаний, що у разі надзвичайної ситуації спільні дії працівників пожежного підрозділу КВК номер 71 та підрозділу ДСНС міста Коростеня будуть узгодженими та безперечно приведуть до успішної ліквідації надзвичайної ситуації.